Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. От і підійшла до кінця моя чергова інкубація. Сьогодні забираю усіх курчат з інкубатора, які добре підсохли, і переношу їх до брудера. А з тих яєць, що, на жаль, нічого не вилупилось з якихось причин, я вилучаю їх та закопую на городі. Шкода, але таке трапляється. І хто займається інкубацією, з таким явищем зіштовхується також. Погляньте, який негарний вигляд має інкубатор після закінчення інкубації. А ось таким чистеньким і гарненьким він був під час закладки яєць. Для початку потрібно усе очистити від залишків інкубації. А саме прибрати пір'я та пух. Погляньте, скільки багато його є на дні гігієнічного піддону. Також прибираю шкарлупу, а залишки рідини та крові міцно прилипли до гігієнічного піддону і сітки. Тому я вирішив покласти їх у балію з дощовою водою, щоб вони хоч якось розм'якли і відстали. Далі нижній корпус інкубатора промиваю під проточною водою і протираю ганчіркою. Запам'ятайте, що дезінфекція інкубатора – це одна з головних операцій, основа, від ефективності проведення якої залежить майбутнє нових поколінь інкубатора. Не забувайте, що дезінфекція інкубатора має проводитись перед закладкою яєць та після інкубації. Дезінфекція в інкубаторі потрібна тому, що тут присутньо багато факторів, які сприяють росту та розмноженню патогенних збудників. Це залишки пуху, шкарлупи, рідини, крові, які під дією температури провокують розмноження мікроорганізмів і може призвести до передачі захворювання наступному виводку. Особисто я для дезінфекції інкубатора використовую розчин Бровадес+, можна і Аквадес+, чи будь-який інший дезінфікуючий препарат. На 1 літр води додаю 1 мл розчину Бровадес+, та ретельно обризгую нижню частину інкубатора. Після того, як від сітки та гігієнічного піддону відстали залишки крові, я витираю їх ганчіркою та дезінфікую. А кришку інкубатора зсередини потрібно протерти вологою серветкою. Це потрібно робити обережно, без різких рухів, щоб не пошкодити ламповий нагрівач та датчик температури. Також вологою серветкою протираю зовнішню сторону кришки з оглядовими віконцями. Після того, як інкубатора продезінфікував, залишаю на вулиці, щоб він просушився під впливом зовнішнього середовища. От і все, ви щойно дізнались, що потрібно робити і як проводити дезінфекцію після закінчення інкубації, щоб в інкубаторі не було жодних мікробів та бактерій перед наступною закладкою інкубаційних яєць. Якщо відео було корисним для вас, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!